Тут багато хто говорить, що насправді люди обрали лідера, який мав досвід роботи в федеральному уряді. По суті, якщо так розібратися, то Лашет мав досвід такої роботи тільки на регіональному рівні. Ну, він був все ж таки керівником одної з найбільших земель. Так, все, але не все Німеччина. Це достатньо високий рівень. Однак, він, мабуть, все ж таки, він не став тим політиком, який би міг представляти державу. Згадайте цю історію з його сміхом під час відвідання постраждалих від повенів. Знаєте цю історію, так? Угу. Звичайно, що це, на мій погляд, це був таким поворотним моментом. Було зрозуміло, що політично він не готовий. Можливо, як технократ він досвідчений, але як обличчя держави він не був готовий. Він не міг себе тримати, контролювати свої емоції. А все ж таки для канцлера це є життєво необхідно. Це, кажуть, такий один елемент, що для людей був дуже важливий. Тобто людина не була, якщо не була в федеральному уряді, вона програвала. От, по суті, так от говорили про Бербок, говорили так про Лашета, що це була одна з, ну, якби, один з найбільших аргументів, які використав Шольц. Ну, так вони говорять, так? Тобто це стало коньком Шольца і соціал-демократичної партії. Взагалі, що цікава історія, я так розумію, багато хто вважає, що перемога Соціал-демократичної партії здійснила за допомогою, ну, через залучення центристського виборця, який завжди коливався десь між ХДС, ХСС, за якого останні роки боролися ці дві партії. По суті, ми бачили, що Меркель дуже сильно всунулася так в центр. Да? Часом навіть хтось казав лівий центр. Лівий, я би навіть сказав. Фактично... Говорили навіть так, що типу, вони один одного крадуть якісь певні ідеї. Ну, так, да, казали такі політологічні такі витівки, ніби, що от вкради партію, вкради програму у пропозиції свого опонента і забери його електорат. То ніби от так сталося, що вони побачили, що на німецькому, скажімо так, небосхилі реально правих там є процентів 20, лівих процентів 20, а все решта коливається десь всередині, так? Тобто десь по центру. І треба якось навчитися за них змагатися. І от, власне, Шольц став тим, хто... Він був таким більш поміркованим елементом в партії. Він програв, до речі, вибори в партії. Там керують такі старші, 60-літні, такі мощні соціалісти, такі тру-соціалісти, от, переконані. Вони значно лівіші. Я так розумію, вони би не могли з партією... ну, партію вивезти нікуди. А Шольц, от, власне, дав цей непоганий результат. Ви вважаєте, дійсно це має рацію? Ну, в принципі, так. Да. Я погоджуюсь з цим. Справа в тому, що оцей досвід роботи в великій коаліції не пройшов дарма. Тобто позиції Меркель досить сильно йшли вліво. І фактично вони зближалися з поміркованими соціал-демократами. І це було проблемою всередині партії. У Меркель одна із причин, чому ХДС програла, це все ж таки розкол всередині партії. Між Меркель, її, ну, називаємо сказати так, прогресистським курсом і традиційними християнськими демократами, які все ж таки це партія бюргерів, партія порядку, партія таких нормальних консервативних цінностей. Наразі, фактично, на цій платформі залишився лише ХСС. Можливо, якщо б все ж таки кандидатом в канцлери став би Маркус Зедер, то ситуація була б теж зовсім інша. Він все ж таки уявляв і представляв цінності свого базового виборця. В той час, як Лашет намагався максимально охопити електорат, він був і таким, і таким, і таким, але все ж таки він не переконав класичного виборця ХДС. І відповідно зараз перед партією стане питання, хто вона, які тепер ідеали партії, які її принципи.
Фактично, після відходу Меркель партії доведеться відповідати на багато питань світоглядного характеру. Ну, до речі, цікаве питання. Дотепер такі дискусії ведуться оглядачами. Що заважало висунути Зьодера? Ну, там, в принципі, якби об'єктивні відповіді дуже часто називаються. По-перше, що це представник якби міноритарної партії, яка завжди є молодшою сестрою, правильно, яка набирає там 5-10% на загальнофедеральних виборах, а ХДС набирає щонайменше в два рази більше. Так, і 3, і 4 може набрати більше. Так? Перший аргумент. Другий аргумент, який взагалі з історії наводили, що скільки разів ми там, ХДС таке говорили, не висовували представників ХСС кандидатами на канцлера. Таке було таке вже кілька разів. Вони завжди програвали, тому що вони надто праві, і з ними не хотіли співпрацювати інші учасники коаліції. Ну, це, як на мене, що таке відмовка, да? Ну, зрештою, ХСС – це баварська партія, а Баварія – досить специфічний регіон у складі Німеччини, який завжди сприймають як Баварія – Баварія, а не Німеччина. І це теж вражало. Тобто, фактично, в блоці ХДС-ХСС відбувся такий ідеологічний розкол. І частина еліти на чолі з Меркель, вона йшла дещо в прогресистському русі. Частина, і це обособлення ХСС, вони намагалися залишитися на класичній правій платформі. І, звичайно, що їм було набагато складніше домовитися. І дом, який розділений навпіл, він впаде. Ну, от, і зрештою, ми побачили, що на виборах партія впала. І тепер дійсно, що головне для партії, щоб розраховувати на швидкий реванш, чи навіть на позбереження місця в німецькій політиці, тому що падіння може бути довгостроковим, це потрібно якось дійти до злагоди в світоглядних питаннях. До речі, у соціал-демократів це теж є, зрештою. Ви правильно нагадали, що у Шольца є суттєве різне бачення із лідерами партії. За великим рахунком, оці старі соціал-демократи, вони звикли, що партія є представником трудящих, в той час, як класично, вже для Шольца соціал-демократи – це не стільки класичні трудящі, як воно було в минулому столітті, скільки це партія хіпстерів, партія якоїсь творчої якоїсь, таких творчих професій і так далі. Тобто соціал-демократи теж змінюються. І це не є німецьким якимось ноу-хау, це по всій Європі таке.